адвокатів Януковича про готовність колишнього президента свідчити українським слідчим у режимі відеоконференції не більше, ніж піар-акція, вважають у Генпрокуратурі. Нагадаю, напередодні генпрокурор Віктор Шокін заявив про початок процедури заочного засудження 6 екс-чиновників, серед яких і Віктор Янукович. Також сьогодні на брифінгу у ГПУ повідомили, 7 громадян Росії підозрюють у скоєнні злочинів щодо Надії Савченко. Серед них судді та слідчі, які виносили протизаконні рішення про утримання українки під вартою. Проти них порушено кримінальне провадження. Наразі вдалося встановити і точне місце та час взяття в полон Надії. Це 10 година 17 червня минулого року. Це підтверджують і оператори мобільного зв'язку. Тож тепер точно відомо, що на момент вбивства російських журналістів українська льотчиця вже була в руках бойовиків. Завтра на судовому засіданні у Росії ці дані мають розглядати.